Продовжуємо свою роботу «Ветеріна живо», інформаційний день триває. Зокрема, в цій годині ми поговоримо про перші результати відведення українських військ у Золотому-4. Про це напередодні заявив міністр закордонних справ України. Він наголосив, що процес пішов, на черзі інша точка розведення, яка є розведення в цих двох точках, населених пунктах, є передумовою до зустрічі у нормандському форматі. Поки що не звучить остаточної дати, коли це відбудеться, але такими самомильними кроками українська влада до цього йде. Принаймні, Вадим Пристайко, міністр закордонних справ, заявив про те, що є якась попередня дата, але її не озвучив, тому що ще не всі, хто має з'явитись на цю зустріч, на неї погодилися. Про це не тільки поговоримо. Ігор Петренко, директор департаменту внутрішньої політики Міжнародного центру перспективних досліджень. Доброго дня. Вітаю вас. Андрій Гливка, політтехнолог. Доброго дня. Доброго. Тож, панове, маємо ситуацію з розведенням. Знову ж таки, це відбулося доволі несподівано. Тобто, вчора по обіді пролунала заява міністра закордонних справ. О 12-й годині процес пішов. Спочатку штаб ООС заявляв, що розведення не йде. Потім виправились, сказали, що йде. Як це розуміти і до чого тут така утаємниченість? Бо якщо подивитись на станицю Луганську, то туди і пресу пускали, все якось так відбувалось відкрито. Золоте 4 зараз. Ну, хотів звернути увагу, що інформація про розведення в одному із телеграм-каналів, які якраз належать бойовикам, інформація з'явилась раніше, що там з білих ракет були запущені, пішло розведення. Потім вже була виправлена помилка з української сторони, заяву. Не зрозуміло, чому. Певний поспіх є. Я думаю, що можливо через те, що були певні ризики зірвання цих розмежувань, тому що поруч у Золотому 2, в принципі, у Золотому 4, вибачте, постріли були. Тому, можливо, це пов'язано десь з хочу відзначити, до речі, знову ж таки, мені час від часу там скидують інформацію і посилаючись на телеграм-канали, які не підконтрольні з сторони, було зустріто це досить оптимістично і радісно, що розводяться війська. Далеко не кожен, хто з українського боку дізнався таку новину, був оптимістично налаштований. Якщо говорити про те, що би мало передувати цьому розведенню, це 7 днів тиші. Спочатку там в штабі говорили про обстріли, потім, коли була, я зараз пам'ятаю, як це відбувалося, 12.35, є щоденний брифінг Міністерства оборони, де вони звітують про те, що відбувалося на Східному фронті. Те згадувалося, але згадувалося в контексті того, що обстріл відбувався, але не в тих межах, де має відбуватися розведення. То чи дійсно була ця тиша і чи дійсно були передумови для того, щоб було розведення? Ну, насправді ми розуміємо, що тишу забезпечити дуже складно, оскільки різні угрупування, і це один із способів життєдіяльності, скажімо, бойовиків на фронті, постійна стрілянина, тому що якщо вони не будуть стріляти, то чим вони будуть іншим займатися? Цей спосіб, скажімо, да, такий не дуже веселий і гарний, але організація якоїсь певної їхньої діяльності. Чому утаємничено дещо відбувається розведення і немає засобів інформації, ми повинні розуміти, що там є ж присутні активісти від певних організацій, які, ну, для мене особливо не зрозуміло, в якому вони там статусі перебувають, але тим не менше вони є добровольцями, вони набагато дуже ветеранів, то очевидно, що нинішня влада, вони не хочуть якоїсь такої конфліктної ситуації, яка теоретично може виникнути, і вона може бути не такою якоюсь і складною, а бути в межах якихось межособістісних там речей, але це може потім вилитися в певні медійні приводи для того, щоб говорити, от дивіться, значить там не поважають наших ветеранів і так далі. Тому очевидно, що це поки що в такому форматі для того, щоб не виникала ситуація. З іншого боку, треба констатувати, що все ж таки якісь певні домовленості є, був діалог, і був там безпосередньо президент, спілкувався, очевидно, домовлявся з різними цими от групами для того, щоб все ж таки були виконані ті якісь домовленості, які були попередні. Тут теж відзначити треба якийсь певний плюс. Чому ми рухаємося до нормандського формату? Да, багато в нас може бути запитань, оскільки точно ми не знаємо адженду. Ми бачимо з російської сторони, що вона намагається використати цей наш поспіх, постійно підвищуючи ставки і вимоги, виставляючи безпосередньо до України. Але з іншого боку, це якраз той майданчик, де ми можемо досить більш детально обговорювати питання безпекового. Те, що нас в першу чергу стосується, те, що нас більше цікавить. І тому, в принципі, тут не можна казати, що це якісь неправильні кроки. Це неправильно, дійсно. Але, знову ж таки, тут треба ще відзначити
позитивний момент, це те, що все ж таки ми говоримо, що у нас є інші плани. Не до кінця розуміємо, звичайно, які, але коли ми говоримо про безальтернативність одного формату, так, це дає досить великий козир іншій стороні, яка розуміє, ага, ну тут іншого варіанту немає. Коли ми говоримо, що у нас є інші формати, то ми, значить, відповідно, можемо рухатися. Тут теж коротенький момент, що, ну, розуміємо, мінські домовленості, да, підписувалися в складні часи, але, знову ж таки, вони, під них підв'язана підтримка наших західних партнерів, да, частково там санкційний там тиск і мирне будь-яке врегулювання. Ми розуміємо, що та ж там Німеччина, Франція, вона не буде аплодувати Україну, який скаже, я не буду виконувати, тому що вони відповідають національним інтересам. Тобто завдання влади, яке вони зараз бачать і виконувати, це показати, що Україна готова виконувати, да, хоч називайте Штайнмайером, хоч не Штайнмайером, але в будь-якому разі мінські домовленості. От про це поговоримо також, власне, чого готові дотримуватися, які перспективи Мінська, Нормандського, так інше. Перед тим, вчора головні заяви, які стосуються розведення військ у Золотому, лунали із Маріуполя, адже там відбувався економічний форум, і перше обличчя держави там перебували. Що говорили, зокрема, президент і інші високопосадовці про саме розведення? Давайте послухаємо. 5 разів, один раз близько 2 години ночі та 4 рази після 9 вечора ворог обстрілював опорні пункти підрозділів об'єднаних сил біля Золотого 4, поза межами ділянки розведення. І тепер друге питання, ми розводимо в Золотому, залишилось Петрівське, ми розводимо от зараз, ми будемо починати прямо так, як ми з вами говоримо. Населений пункт Золоте 4, ось ділянка розведення старим, і от населений пункт Золоте 4. Воно ніяким чином не входить в ділянку розведення. В 12-й годині за бок сторін були випущені ракети білого кольору. Через 15 хвилин, 12-15, були випущені ракети зеленого кольору. І в 12-й годині 20 хвилин почалося практичне від розведення сил і засобів з обох сторін зеркального порядку. В цілому заходи з розведення будуть проходити, тривати на протязі 3 діб. Все спокійно, ми всі контролюємо. Президент у своїх вчорашніх заявах був доволі лаконічним. Він говорив про те, що все спокійно, все добре, відбувається процес природній, який там має бути, але все складається на те, що це процес розведення відбувається попри все. Чому такий поспіх? До чого? Ну ж таки, напевно, погоджуюсь, що з тезою, яку говорить влада сьогодні, що це має пришвидшити нормандський формат. І вчора, от, наприклад, давав брифінг Давида Рахамі, його от в момент розведення задали йому запитання. Він сказав таку тезу, що, друзі, всі згодні з тим, що треба щось робити, але тільки починаєш щось робити, тут треба, всі кажуть, не поспішайте. Дійсно, на сьогоднішній день влада бере на себе якусь відповідальність, ну і треба подивитись, як відбудеться, бо їм же ж нести відповідальність за те, що вони роблять. Розведення в Станиці Луганській прийшло, як звітує влада, досить непогано, що зараз через цей міст постійно йде рух людей, що покращує стан людей як з одної, так і з іншої сторони. Тому, в принципі, чого затягувати. Да? От вони прочекали, прозвітували, що от 7 днів не було обстрілів, розвели. Будеш чекати, щось прилетить, знову треба це обнулювати. Тому, в принципі, мені видається, що це було достатньо принципове питання. Інший момент. Мені здається, що тут розведення можна зв'язувати з тим інвестиційним форумом. Чому? Тому що проглядається така теза, і от, знаєте, Зеленський ніби як показує, що до мене сюди приїжджала тільки війна, а от я приїхав, привіз з собою бізнес, інвестиції і так далі. Маріуполь близько біля лінії розмежування з Донецькою частини, в той час з Луганської частини, в мене ось на розмежування від лінії з так званою проголошеною частиною Луганською Народною Республікою відбувається розведення військ. Тобто це, в принципі, такі спроби показати, мені видається, певну миротворчу місію і цей миротворчий процес, який відбувається зі сторони влади. Чи приведе він до якихось результатів? Ну, це вже треба дійсно чекати нормандського формату і дивитись, що ми там вже отримаємо.
На тлі ще розмов про відведення військових у Золотому 4 забувають про інший населений пункт Катеринівка, яка теж, по суті, як кажуть волонтери, вчора Наталка Воронкова у нас була волонтерка, яка часто буває на лінії фронту, вона говорить про те, що Катеринівка теж потрапляє в цю сіру зону. І наша кореспондентка Вікторія Ковальова, яка працює в Луганській області, вчора нагадала нам про один дуже такий яскравий сюжет трирічної давнини. Про Катеринівку, яка була ще в сірій зоні, лише 2016 році туди зайшли українські силовики, і життя в цьому населеному пункті нормалізувалося. От зараз покажемо вам фрагмент цього сюжету, щоб зрозуміти, як було і чи не може так статися, щоб знову повторилося і повернулася оця трирічна ситуація. Давайте подивимося. Спецпризначенці розповідають, військових у Катеринівці немає. З тактичних міркувань український опорний пункт розташований за межами села. В силу свого географічного розположення займати населений пункт не цілесообразно і не необхідності, ну і опасно, ввиду близької лінії розграничення. Відстань до позицій ворога від околиці Катеринівки близько 300 метрів. Через це сюди частенько навідуються російські диверсанти. Село заходять, був буквально кілька днів назад обстріл, то вже пулемета. Від постійних обстрілів потерпає будинок Лариси Валентинівни. Її хата крайня, найближча до окупованої території. А от я тут сижу, випускаю куриць, пасу. Вони тут дробідуть пулі біля голови, поэтому... Ну, вниз, конечно, но вниз там же не так видно и слышно. А у нас мимо прям идут, в открытую идут. Добрый день, бабушка, полиция. Где проживаете? Оглядають спецпризначенці і покинуті хати. Таких у селі майже третина. В одній знаходять опорну точку бойовиків. Тілейний спальний мішок зелений там. Продукти питання, які вже пропали. Тобто, вероятнее всего, можна полагати, що тут відстойник квартира. Ось така ситуація була ще 3 роки тому у Катеринівці, яка біля Золотого. Андрій Гергер з нами на зв'язку, заступник командира Української добровольчої армії. Пан Андрію, доброго дня. Добрий день. Чуєте нас? Тільки що демонстрували сюжет з Катеринівки. Ще 3 роки тому там, по суті, була сіра зона, українські силовики туди зайшли, якось стабілізувалося життя в цьому населеному пункті. От як ви вважаєте, яка перспектива тепер тої самої Катеринівки, Золотого 4, після розведення військ? Дивіться, там, де немає Збройних сил України, де немає круглодобового контролю, погляду в тепловізор круглодобово вночі, цілу ніч, зразу, ви правильно говорите, зразу будуть інспірована їхня агентура, диверсанти почнуть заходити, буде краще видно наші позиції, вони будуть в теплі, вони будуть мати своїх союзників серед місцевого населення. Тобто ситуація з військової сторони тактично для нас є слабшою і програшною. Тому як буде далі розвиватися, і знову ж таки, якщо з їхньої сторони буде активні дії, які спочнуться, то це село знову попаде під роздачу, вибачте за таке слово. Вчора інформація від штабу операції об'єднаних сил надходила рвано. Спочатку говорили про те, що буцімто не йде процес розведення, потім виправилися. Повідомлялося, що обстріли є в Золотомі, але поза цією зоною, де відбувається розведення військ. Так все-таки, давайте спробуємо зрозуміти, чи були передумови, чи дійсно ці 7 днів попередні, перед вчорашнім днем, були тихими, без обстрілів? Відповідально, тому що заслали туди свої групи, які протягом тижня, от крайнього тижня, днів 10 вже, напевно, перебувають там і мені постійно доповідають. Кожного дня чути постріли, кожного дня вогнепальна зброя працює. Вони планово обстрілюють позиції, вони їх і не планово обстрілюють, тобто це відбувається. Тому якщо говорити про ті домовленості, які були перед тим, що має бути тиша, то там тишею і не пахне. На мою думку, прямо, відкрито, передумов для того, щоб розводити, відводити війська, не було абсолютно зовсім. Ну і владі вже анонсують наступну точку розведення і кажуть про перспективу, в принципі, розведення військ по всій лінії фронту. Як таку інформацію прокоментуєте? Так, воно буде відбуватися, ми це бачимо по тих настроях і бажаннях усіх і всього розводити. Ми бачимо ті дії, вони їх педалюють, вони дуже швидко це все проводять, заїжджають, працюють з командирами батальйонів, з командирами рот, командири бригад, зрозуміло.
персонально працює відповідні служби для того, щоб хлопці не були спокійними і просто виконали наказ, який вони їм віддали. Вважаємо, що ці накази насправді є злочинними, і ясність по цих наказах, що вони були злочинними, ми, суспільство, побачимо дуже швидко. І нехай хлопці всі розуміють, що за це може бути відповідальність і буде відповідальність. Тому що віри в тому, що вдасться таким чином досягати миру, у нас, у суспільства, великої кількості активних людей немає. Не таким чином досягається мир. Мир не досягається відступаннями займаних позицій і п'ятченням назад. Мир здобувається походами вперед і звільненнями своїх територій. Дякую. З нами на зв'язку був заступник командира Української добровольчої армії Андрій Гергерт. Ми говорили з ним про те, як розгортається ситуація в Золотому 4, та й не тільки загалом і в Катеринівці також, яка неподалік. Пане Ігоре, якщо говорити про принципі, про сам процес і те, що передувало, ми бачили поїздку перед багатьма камерами президента до Золотого, бачили якесь спілкування з місцевими, хоча потім волонтери доволі скептично поставились до того, мовляв, до президента підвели лише тих, хто висловлює думку, яку він хотів би чути. Але це, знову ж таки, суб'єктивна річ. Тобто підготовка йшла завчасно. Не даремно, що де президент їхав, як ви вважаєте? Ще і фільм публікувався після його поїздки в Золотому. Тобто це пов'язані речі? Ну, безумовно, це пов'язане з тими протестами, які відбувалися з приводу капітуляції. Хоча, як на мою думку, то про капітуляцію дуже зарано насправді говорити, оскільки це все одно лежить в межах реалізації мінських домовленостей, які вся попередня влада постійно говорить, що не є безальтернативним. І до певної міри можна погодитися. Для того, щоб виробляти альтернативу, треба показати, що цей формат, бо ці домовленості не працюють і не з нашої вини, а з іншої сторони. Тоді ми можемо порушувати питання перед нашими партнерами, що давайте ми тоді щось будемо думати інше, висловлювати якісь свої пропозиції, говорити вже про український там план миру, про план миру там Зеленського і так далі. Мені, безумовно, дуже складно там якось апелювати або говорити щось до шанованої людини, яка безпосередньо там перебуває, яка є там командиром і так далі, але ну, я б не говорив про злочинні накази однозначно. Це все одно лежить в межах тих зобов'язань, які Україна брала на себе, їх реалізувати. Із позитивного варто сказати про те, що наше військове керівництво говорить про те, що ми готові будемо давати відсіч за умови, якщо будуть відбуватися порушення і зможемо повернутися на відповідні місця. Крім того, звичайно, тут треба посилити позиції місії ОБСЄ, до якої у нас теж багато є запитань. Якщо ми робимо сіру зону, відводимо, і якщо ми не хочемо створювати ситуацію, коли будуть там або диверсійні розвідувальні групи з нашої, з іншої сторони зустрічатися, значить там повинні бути якраз місія ОБСЄ, яка повинна буде слідкувати і контролювати дану ситуацію, давати нам об'єктивні, наскільки вони можуть, звіти про ту ситуацію, яка трапилася. Тому що, звичайно, в ситуації, коли ми розводимо і нічого там немає вакууму, да, звичайно, що є багато спокус, і українська армія, в свою чергу, теж потім після в минулих роках да, займалася сірою зоною, просувалася, да, і відповідні бойовики теж заходили і так далі. Тому, звичайно, що краще б цього було або про миротворців говорити і так далі. Поки що такої, відповідно, змоги немає. Але, знову ж таки, зарано ще говорити про якісь капітуляційні речі, оскільки ми ще не знаємо, як будуть безпекові питання домовлятися. Для цього треба зустріч у нормандському форматі і будемо дивитися, про що там будуть говорити. Небезпеки, звичайно, є, тому що самі мінські домовленості, вони несуть в собі певні непрозорі і певні неоднозначні речі, які можуть нашкодити національним інтересам країни. Якщо говорити про інші фактори, то, Андрію, є мінські домовленості. Вчора, до речі, в Мінську засідала тристороння контактна група, знову нуль новин, якихось таких рішучих, можна сказати, нормандський формат. Говорять про те, що десь при кінці року зберуться, дати немає. Чи можливий ще третій варіант чогось? Можливо, як є такі припущення, що влада робить все залежне від України, виконує всі умови, щоб зібратися на нормандське засідання, так би мовити. Коли не буде там результату, буде якийсь ще третє щось. Чи до чого схиляєтесь? Продовження Мінська, нормандське чи третій варіант? Я думаю, що, скоріш за все, з того, що я бачу, це нормандський формат і його подальше розширення. Чому? Тому що
Який би формат зараз не почався, ми маємо розуміти, що, як то кажуть, зелене світло всюди ми не побачимо і будемо, скажімо так, втикатись в певні проблеми. Тому що ми розуміємо, з ким ми маємо справу і розуміємо, що Росія не захоче виконувати її явно після форматського, нормандського формату. Вона скаже, добре, друзі, все зробимо і на цьому вичерпуємо питання. Навпаки, йде жорстке нагнітання. З останнім часом з'явилася інформація, що якісь певні російські десантні групи починають укріплювати свої позиції в районі Керченської протоки. Одне із видань пише про те, хто охороняє перехід між Херсонською областю і Кримом, і в яких умовах перебувають наші морські піхотинці, що їм там вже в жахливих умовах живуть, їм обласна адміністрація навіть не може передати цей покинутий санаторій для того, щоб вони там робили певні ремонти і так далі. Потім у нас є великі ризики, якщо глобально подивитись, в німецьких землях були вибори і на східних землях більше половини, зараз не згадаю землі, але там більше 50% набрали ліві проросійські і праві проросійські. Там ХДС Меркель займали лише третю позицію. В Італії певні процеси. І Європа зараз, я маю надію, що буде дивитись на то, як себе Росія поводить, і буде розуміти певні ризики, що в принципі має підштовхнути нормандський формат. Але чим це закінчиться, наразі ми не можемо нічого спрогнозувати. Треба дійсно дочекатися цього нормандського формату. І я, в принципі, переконаний в тому, що влада буде все-таки дожимати питання, щоб там Америку долучити до цих форматів, про що вони неодноразово заявляли. Добре, а ще одна із умов Росії, щоб все-таки нормандський формат відбувся, зустріч у нормандському форматі, маю на увазі, було якась така умовна ратифікація або підтвердження з українського боку так званої формули Штайнмаєра. Вона прив'язана до дуже оскандаленого закону про там особливий статус, умовно кажучи, окупованих територій Донбасу. Закон, який був прийнятий Верховною Радою, прив'язаний, так би мовити, до Мінського процесу. Він не набував чинності, цей закон, його там продовжували. 31 грудня цього року оце продовження закінчується. Поки що нуль інформації, можливо, ви мене виправите, щодо того, що далі буде з цим законом. Чи готова Рада його продовжувати, вносити новий закон, чи Офіс Президента? Ну, очевидно, що продовжувати вони його не бажають. Були вже декілька заяв з боку самого президента про те, що буде новий закон, принципово, можливо, не принципово, але нових, які все одно будуть лежати в межах Мінських домовленостей, поки що від яких ми відмовитися не можемо. Тому я, наскільки знаю, є робоча група, яка працює над створенням цього закону, але, звичайно, що якісь там положення мені невідомі. В принципі, ми фактично підтвердили частину Мінських домовленостей, яку зараз називають формулою Штайнмаєра. Зокрема, надсиланням листів, а не офіційним якимось позицією там самого президента, про що вже зараз починає говорити російська сторона. Але, так чи інакше підтвердили, це питання виборів, організації їх і, зокрема, це питання законодавства, яке Україна повинна прийняти. А це не лише закон про особливий порядок самоврядування цих територіях, це питання амністії і, зокрема, визначення, кого, хто, як буде підпадати, хто не буде підпадати, і низка інших моментів, які теж повинні бути в законодавстві. Тому зараз буде м'яч на полі нашої Верховної Ради, яка має свої певні труднощі, певні скандали, яка буде вже займатися розробкою нормативно-правової бази в контексті виконання Мінських домовленостей. Андрію, як вважаєте, Верховна Рада буде готова до такого голосування, якщо все-таки такий законопроєкт буде? Бо бачимо, що щось йде трошки не так. Якось турборежим вже не такий турбо і не такий вже й режим. Ви знаєте, мені видається, з цією інформацією, яка до мене доходить, якщо до кінця року не буде якоїсь зустрічі в нормандському форматі, то й немає потреби приймати якийсь новий закон. Тобто, в принципі, можна пролонгувати, а вже після того, як будуть якісь зустрічі, це ж не проблема один відмінити, там, змінити, повнести поправки чи прийняти інший закон. Дуже багато питань було щодо, власне, цього законопроекту, про закону про особливий статус Донбасу. Ми пам'ятаємо, що це все почалось, і тут можна згадати зміни до Конституції в частині децентралізації, коли цей особливий статус хотів вписати в Конституцію, що особливий статус, власне, окремим законом
врегульовуються, і там ми пам'ятаємо ці протести і троє загиблих. Тут є інше питання. Чи не заставлять нас сьогодні, чи в мінському форматі, чи в нормандському форматі, чи не будуть нам нав'язувати те, що ми маємо робити зміни до Конституції, доводити до логічного кінця? Тому що це зараз надзвичайно складне питання, і воно знову може привести до певного протистояння, розколу суспільства. Якщо ж ми говоримо про... на мою думку, якщо немає зараз ясності, то, можливо, дійсно потрібно просто його пролонгувати. І мені такі хід вважав, здається логічним. Як воно буде надалі, треба дивитись, бо це не зовсім моя тема, але якщо говорити про вибори, до речі, тут треба звернути увагу, вчора був інвестиційний форум, і Зеленський там говорить про те, як там принести мир на Донбас, і жодного разу він не говорить про те, що він говорить про відведення наших військ, але він не говорить про виведення російських військ і відновлення контролю за кордоном, на жаль. А це дуже... Це основна тема, яка зараз суспільство хвилює. Тому ми не зможемо ні проводити там жодних виборів. До того він це говорив. Зараз, на жаль, це з риторики випадає. Просто розумієте, ми не зможемо спрогнозувати, тобто будуть пролонгувати той закон, який є новий. Вони ж теж не передбачувані тепер. Ми пам'ятаємо, як Зеленський впродовж своєї кампанії говорив про те, що в Мінськ ледь там не прийду, зразу від Мінська відмовлюся. Що ближче ставало до другого туру, то все були м'якшими висловлювання, м'якшими і таке інше. В підсумку, що ми маємо, якщо зрезюмувати взагалі тему нормандського формату, дати нема, домовленості якісь чіткі є чи нема. Тобто ми можемо взагалі хоча б якось приблизно окреслити, що ми маємо станом на тепер і чи варто нам очікувати взагалі цієї зустрічі до кінця року? Вона може відбутися. Тут варто сказати, що, можливо, питання законодавства – це буде, знову ж таки, однією з передумов зустрічі. Ми бачимо, що є різні вимоги від російської сторони, які трошки їх змінює. Знову ж таки, зважаючи на те, що от ми дуже хочемо цієї зустрічі, а вони знають, що може з нами поторгуватися, що може для неї безпосередньо відбутися. В будь-якому разі є стриманий оптимізм в тому, що вона може відбутися, але дуже важливо гарно підготуватися з тим, щоб вийти потім вже з якоюсь більшою відповідною конкретикою. Нам треба просто розуміти, що зараз взяти курс на реалізацію мінських домовленостей, а це і передбачає і законодавство, і таке інше. Тобто це виконання, можливо, грубо буде сказати, якось певне домашнє завдання України з тим, щоб уже рухатися далі і наполягати на безпековій складовій. В принципі, сама формула Штайнмайєра, в зв'язку з тим, що там говориться про відповідність про ведення виборів принципам демократичності, да, і місії там в ОБСЄ і всім цим відповідним вимогам, це і передбачає, зокрема, що не повинно бути ні зброї, ні військ, ні всього іншого. Просто тут це може бути поступка Російської Федерації, яка постійно говорить, що нас там нет. І не там, і не всюди, і відповідно з тим, щоб отак от в цій риторики якось не згадувати на якісь певні поступки. Тому тут мало визначеності, на жаль. І відсутність проблеми – це взагалі чіткого бачення якогось такого плану і альтернативних речей, які ми можемо потім застосувати в зв'язку з тим, що щось може піти не так, як планується. Якщо дійти до якоїсь мети, треба йти одним таким флангом, однією колоною. Ми бачили це на початку вересня, наприкінці серпня, ці голосування, єдині заяви, так інше. Але президентська команда дала щербинку. Зокрема, в різних спрямуваннях, не знаю, чи варто їх пов'язувати. Наприклад, Леонід Кучма, представник України в тристоронній контактній групі, вже заявив про те, що, ви знаєте, от формула Штайнмайєра точно не формула, яка веде до миру. Потім ми бачили оцей корупційний так званий скандал поміж депутатами в «Слузі народу», ці поліграф-шоу, які продовжувалися кілька днів, там самі з собою пересварилися і таке інше. Це означає, що нема вже тої такої єдиної якоїсь команди, чи може її не було? Ви знаєте, її, в принципі, напевно, і не було. Була передвиборча ейфорія, було... Вибори – це що? Вибори – це кінцева точка, до якої всі разу йдуть, а потім вже розбиратись будемо після того. Так було завжди у всіх командах. Тому, оскільки надзвичайно різношерстна публіка, їм важко спрацюватись, а після того, якщо тобі з самого початку кажуть, там, ви ніхто, чи ви просто там на піаніно граєте, чи ще як, це, в принципі, то, що зараз відбувається, це певна рефлексія на те, що було з самого початку. Діалог потрібно знаходити, бо це конче необхідно для президентської команди. І з останніх
подій, які відбуваються, оця от ситуація з поліграфом, в принципі, показує, що скрипучі зубами, але президентська фракція буде триматись. Дуже багато є питань до президентської фракції, в них велике непорозуміння всередині, відсутність поваги. От, наприклад, розсмішила мене ситуація, коли пан Тищенко виходив вчора розказувати, представляти законопроект, у нього вже там вийшов час, мікрофон виключився, він далі там 2 хвилини розказує, йому мікрофон не включають, а ззаді сидить Стефанчук з Розумковим і з цього сміються. Ну це вже як мінімум певні сигнали. Ситуація з Арахамією і Дубінським, вона є дуже показова, коли спочатку один одного, не побоюсь цього слова, наїжджають, потім виходять на спільні прес-конференції після поліграфів. Я не знаю, може поліграф зближує людей, але це ж найкращі друзі, ну відверто. Після цього, от вчора була дуже цікава заява Дубінського, бо в понеділок було засідання фракції, після фракції він каже, що каже, я як депутат, каже Дубінський, вступився, і за пана Шевченка, який їздить на російські... Він включений на процес. Ну, вибачте, да, включився на російські... Бере участь у цих шоу. І за інших думок, каже, бо немає правил гри, скільки працює Верховна Рада. Він каже, давайте встановіть спочатку правила гри, скажіть, що можна, що не можна, а потім там когось наказуєте, виключаєте. От така от риторика була. Правила гри можна для депутатів прописати, що в 11:35 ви не маєте права вийти через ліві двері там сесійної зали, так і інше. До чого не зовсім зрозуміло, що вони мали на увазі. Ні, дивіться, якщо говорить пан Дубінський, що немає порозуміння якогось внутрішнього, завжди все має починати з певних правил гри. Тобто фракція сідає, говорить, це ми робимо, це ми не робимо. Дивись, ти хочеш робити це, фракція більшістю проти, ну там давай якось там поступись в цьому питанні. Це ж площадка для дискусій. А виходить так, що до фракції з самого початку, як я вже казав, відносились так, що от ви нажимаєте, а ми тут будемо займатися там декілька чоловік, які там можуть бути публічними, чи керівництво фракції. Тому зараз будуть максимально всі сили на те, щоб склеїти фракцію. Жодна фракція ніколи не була однорідною, я не знаю, це може хіба що в комуністів і в Юлії Тимошенко там є якась партійна дисципліна. І то не завжди. І то не завжди, так, да, тому що є розумні люди, якщо, наприклад, мені подобається Сергій Власенко. Завжди до нього були питання, але коли з самого початку ми побачили, що фракція «Батьківщина» якось пробує, намагається підтримувати пропрезидентську більшість, в тому числі в частині змін до Конституції, стає професіонал і говорить, слухайте, друзі, ви не можете робити так, тому що так. Ну... Останнє запитання, яке стосується, власне, от останніх скандалів, які відбувалися цього тижня. Ми бачили такі перепалки різкі поміж Європейською солідарністю і Слугами народу, тому що були висловлювання Софії Федини щодо президента, там уже... пропонують «Слуги народу» ледь не взятися за це правоохоронним органам, потім участь депутата від «Слуги народу» в російських шоу, тобто він вмикався туди, і таке з'ясування стосунків. До бійок не дійшло, але це вже такі перші скандали, можна сказати, Верховної Ради, чи вони далеко не перші вже? Ні, це далеко не перші. Ми ж бачимо, яку риторику проводив Петро Олексійович, відповідно його фракція, він майже одразу говорив про свою позиційність, ну, казав, що може допомогти в різних ситуаціях, але тому це їхнє завдання, як опозиції. Звичайно, що висловлювання деяких депутатів, зокрема пані Софії, ну я вважав, що вони не дуже прийняті, але тут дуже важливо, от в контексті, знаєте, цього поліграфічного скандалу, ми забуваємо, от ми форму саму, от вони там прийшли, там ходять разом і так далі, а питання роботи самого комітету, це питання великої кількості людей, які приймають рішення, і якщо в цьому законопроєкті вже знайшли такі корупційні ризики, треба тоді перевірити інший законопроєкт, який вони рекомендують. І було варто створити комісію на базі антикорупційного комітету. І якось можливо міжфракційне для того, що перевірити. А всі інші поки що зняти з розгляду, поки ми не з'ясуємо, чи дійсно були там ці корупційні скандали, чи їх не було. І це дуже важлива тема для іншого обговорення. Дуже вам дякую, панове. У гостях у нас був Ігор Петренко і Андрій Гливка. Дякую вам за бесіду. Поки що 3 крапки. Далі о 12:00 будуть новини. Після 12:30 поговоримо про ринок землі, чи варто українські чорноземи продавати іноземцям. І чи дійсно так буде?